Кропивничанка Ніна Петровна прийшла до сервісного центру пенсійного фонду оформляти субсидію на опалювальний період. Каже, востаннє її отримувала 8 років тому. Нині змінився дохід, тому, каже, субсидія не завадить. Пенсія у мене 4 тисячі з кусочком, там це не така велика двокімнатна квартира. У мене зараз такі складні якби матеріальні умови, і я вирішила прийти попитати щастя, як то кажуть, і оформити на опалювальний період. Нині перераховують субсидію на опалювальний період, який триває з жовтня по квітень. Більшості отримувачам субсидії перерахують автоматично, пояснила керівниця пенсійного фонду в області Наталія Сімонян. На розмір субсидії впливає як майновий, так і матеріальний стан членів домогосподарства, які звертаються за призначенням субсидії. При розрахунку субсидії на опалювальний період враховуються доходи за перший та другий квартал 2024 року. Якщо ми говоримо про пенсіонерів, то в них враховується сума пенсії за серпень 2024 року. Працівниця сервісного центру Наталія Стефанова пояснила, особисто треба звернутися за призначенням субсидії тим, хто раніше її не отримував, хто мав заборгованість за житлово-комунальні послуги, сплатив її, та якщо відбулися зміни у кількості зареєстрованих у житлі. А також людям, які оскаржують питання заборгованості зі сплати житлово-комунальних послуг у суді. При собі мати паспорт громадянина України та ідентифікаційний код. Також треба при собі мати особові рахунки на всі комунальні послуги і реквізити банківські, куди ми перераховуємо кошти. При обрахунку субсидій беруться доходи всіх членів домогосподарства, які досягли 18-річного віку. Якщо впродовж 30 днів після призначення субсидії відбулися зміни в майновому стані, про це треба повідомити пенсійний фонд. Наприклад, якщо змінилися дохід членів домогосподарства або змінився сам склад домогосподарства, тоді перераховується дохід. Або особи перебували за кордоном члени домогосподарства більше 60 днів. Якщо було придбання більше, ніж на 50 тисяч в періоді, який враховується дохід. Пояснила, розмір субсидії розраховується індивідуально для кожної родини. На Кіровоградщині середній розмір субсидії на неопалювальний період на місяць становить 380 гривень, на опалювальний – 1200. У разі подачі документів до 30 листопада субсидію призначать з початку опалювального періоду. За зверненням після 1 грудня субсидія буде з місяця звернення. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.